Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що нас оточує. Виконайте вправу «Знайди слово». Для зручності поставте відео на паузу. Фізичним тілом або просто тілом називають усе – краплину води, землю, сонце і планети, бактерію і слона, людину, автомобіль, цвях і навіть повітря у кімнаті. Опишіть та порівняйте пари тіл. Гніздо ремеза і рукавичка, бабка і гвинтокрил, паросток папороті і циклон, африканський та індійський слони. Характеристики тіл – це ознаки, за якими вони відрізняються між собою. Це може бути форма, розміри, об'єм, маса чи температура. Тіла можуть бути природні та штучні. Наведіть приклади природних та штучних тіл. Важливою величиною, що характеризує тіло, є об'єм. Це частина простору, яку воно займає. Найвище на планеті дерево – секвоя, має власну назву – гіперіон. Висота гіперіона – 115 метрів і 61 сантиметр. Діаметр стовбура – 4 метри 40 сантиметрів. Найбільша тварина на землі – синій кит, завдовжки понад 30 метрів і масою понад 150 тонн. А найменші живі істоти можна побачити лише у мікроскоп. Порівняйте розміри тварин. Усі природні об'єкти, які є в космосі або прилетіли з космосу, називають небесними тілами. А які ж є небесні тіла? Це космічний пил, метеороїд, астероїд, планета, зоря, галактика. Усі тіла складаються з речовин. Вода, залізо, крейда, олія – це приклади речовин. Розгляньте таблицю фізичних тіл та речовин, з яких вони можуть складатися. Молоко, фарби, нафта, ґрунт, мед, мило та соки – це суміші речовин. Речовини або їхні суміші, з яких виготовляють вироби, називають матеріалами. Слово «життя» з латини означає «віта». Звідси й назва групи речовин, важливих для організмів – вітамінів. Більшість вітамінів ви отримуєте з їжею. Вітамін Д називають сонячним, бо він утворюється в шкірі під дією сонячних променів. Речовина може мати смак або запах, а може бути без смаку і без запаху. Може мати блиск, колір або бути безбарвною і прозорою. Може розчинятися у воді, бути твердою, рідкою або газуватою. Скажіть, якими речовинами або сумішами ви користуєтеся у побуті? Опишіть їхні властивості. Ознайомтеся із маркуванням небезпечних речовин. Виконайте вправу рефлексії. Коротко про головне. Фізичне тіло – це будь-який предмет чи організм, який вивчає наука. Фізичні тіла відрізняються за формою, розмірами, масою, температурою та об'ємом. Об'єм – це частина простору, яку займає тіло. Те, із чого складаються тіла, називають речовиною. Речовини мають різні властивості.